Привіт! Доброго вечора всім. Сьогодні понеділок, 6 година. І ми починаємо ще один виток нашого онлайн-фестивалю, фестивалю освітніх альтернатив «Вільна світа». І сьогодні в ефірі з вами буде Валентина Міржиєвська, засновниця і співзасновниця і викладачка однієї з найстарших шкіл альтернативних в Україні, в Києві точно, Верко школи. Ну, я б сказала, що ще такий, напевно, Валя є смисловим наповнювачем цієї школи і куратором продуктів, да, які Беркошкола випускає в світ, допомагаючи багатьом іншим, хто йде цим шляхом. Ось. І з вами ще буду я, Наталя Зайцева. Я хотіла ще сказати, що в мене трошки таке дежавю. Минулоріч, мені здається, що минулого року, просто рік назад, весняний цей настрій. І так само я бачу Валю з цією картинкою, як от і в минулому році. Тільки за цей рік так багато чого змінилось внутрішньо. От, і мені здається, що сьогодні я прям трошки переживаю про цей ефір, тому що дійсно, ну, страшно сколихнути і, ну, там, зайве чогось не сказати, або навпаки переговорити. Такий дуже сьогодні буде особливий ефір про, як на мене, да, про внутрішні зміни з часом, поки займаєшся освітою. Валю, ну, я так багато говорю. Тобі слово. Дуже приємно. Я насправді страшенно вдячна за це запрошення до участі в цьому фестивалі. Я ще минулого року, мені не вистачило запалу там поширювати оголошення і це все. Цього року я просто нічого не встигаю. Но я дуже рада, що ви все одно продовжуєте гукати і є можливість скористатися і взяти участь. Мені насправді всі дуже чекали. Це дуже цінно, насправді, те, що ви робите. І я дуже рада, що у нас ця спільнота такої альтернативної освіти, вона шириться і вона тримається купи, при тому, що, ну, не всі витримують і змінні обставини, і просто тривале перебування в цьому процесі. От, але я думаю, що у нас іншого шляху все одно немає, як займатися цим, тому класно, що це все є. Я насправді останній рік, дійсно, змін дуже багато, бо я з цього року відійшла від безпосередньо управління Беркошколою. Я це передала в дбайливі руки нашої Наді, яка, я їй страшенно вдячна. Вона не то, що не упустила якихось моментів, вона дуже багато додала. І на мій погляд, Беркошкола зараз набагато більш стабільна і цілісна, ніж була там рік тому. Просто тому, що це нові сили, нові люди. Ну, мені зараз дуже подобається наш проєкт, незважаючи на те, що цей рік наполовину одною ногою в онлайні, і це, я вже перед ефіром Наталі казала, мені це не дуже комфортно. Я люблю живе спілкування, ну, що поробиш. Я намагаюся приймати цей рік як рік переосмислень. Власне, оця трошечки відстороненість від безпосереднього залучення в школу, такого щільного, мені дала можливість подивитись на освіту трошки ширше. Цьому трошки посприяла моя участь зараз в ще одному проєкті. Я цей рік беру участь в роботі видавництва «Портал», який випускає історичні книжки для дітей. І дуже сподіваюся, що цього року ми випустимо те, над чим я цей рік працюю. А, тобто... можна зроблю ремарку? Ну, це важливо, що в «Порталі» ти займалася саме освітньою частиною, да, і кураторством саме, як ці історичні книжки імплементувати в освітнє середовище. Так, і зараз вийшли, ну, серії книжок для дітей безпосередньо для різного віку, і вони ще будуть виходити. Там я багато знаю, що там чекає попереду «Портал». Але окрім того, ми ще спільно з нашим істориком з Беркошколи Ігорем Цілуновим і під кураторством Ярослава Грицака, це такий відомий історик зі Львова, ми пишемо сучасний курс історії. Я просто поки що не можу більше нічого про це сказати. Коли він вийде, тоді вже буду розказувати детальніше. От, ну, мені дуже хочеться, щоб була нагода розказати про цей проєкт трошки згодом.
От, і це Не в цьому занурення, ефірі, не в і цьому не в ефірі. цьому ефірі. Просто це занурення в історію, воно мотивувало мене зазирнути і в історію освіти також, і я оцим хочу сьогодні поділитися. Але тема у нас називається «Про дорослих». І я хочу поговорити про дорослих, тому що, можливо, хтось пам'ятає з нашої альтернативно-освітньої тусовочки, як десь влітку я написала пост про те, що нам з альтернативною освітою треба робити, якісь перевірку якусь влаштовувати, ну, якісь критерії адекватності вибирати. І було дуже таке жваве обговорення, багато людей, які в цю тему занурені, були дуже обурені цим, блін, стандартизація, ми ж від цього тікаємо, який кошмар. От. Але я насправді продовжую про це думати, тому що, на мій погляд, у нас немає адекватних дорослих, ну, немає достатньо. У нас їх Дорослих. мало. Дорослих серед дорослих. Так, які можуть займатися цим. І виходить, що зараз ця освітня криза, яка є в глобальній школі, те, що дистанційне навчання, батьки незадоволені цим, вони масово забирають дітей зі шкіл. От. І це все вилазить на поверхню, коли ти стикаєшся з тим, що люди з несформованим світоглядом починають намагатися викладати дітям. Я не вважаю, що у мене він сформований. Більш того, я не думаю, що це скінченний процес. Але просто, ну, є зовсім сумні випадки. І мені здається, що от хочеться якось хоча б оговорити, ну, от з людьми, які в цій темі, щоб ми дійшли до якоїсь спільної системи координат. Чого ми взагалі хочемо, що ми називаємо освітою, ну, от якісь такі моменти. Тобто це, скоріш, все, що я сьогодні хочу розказати, це такий закид, щоб ми про це подумали. Я тут випросила можливість шерити екран, тому я, якщо дозволите, я буду показувати вам. Опанувала геніальний просто спосіб собі робити підказку, щоб вкладатися в ліміти часу, і пишу собі підказки в презентаціях. Власне, роль дорослого в контексті освіти, тут вона дуже важлива, тому що не тільки освіта, просто дитина – це довгограючий проєкт в житті людини. Тобто не можна вписатися в нього на рік, на два, на п'ять. Це 20 років життя в хорошому випадку, якщо дітей багато, то це, ну, значно більше. І за ці 20-30 років дуже змінюються життєві обставини. І в житті у кожного, і в житті країни, і в житті тієї спільноти, з якої все починається. І, ну, це неминуче, це факт, і це треба враховувати. Наскільки у тебе вистачить ресурсу цим займатися? Одразу скажу, що викладати нон-стоп ні в кого не вистачає ресурсу. Тобто не дарма в вальдорфських школах там 10 років відправляють на перепочинок. Щось в цьому вже є. Потім я стикнулася ще з такою штукою, що дуже важливим є спільність цінностей і намірів у тої групи людей, які займаються освітою. Що має бути якась синхронізація. Тому що періодично воно розсинхронізовується, і люди рухаються ніби в одному проєкті, але в різних напрямках. І це треба якось вміти проговорювати і шукати нові точки перетину. Ну і дуже важливим є взагалі оце ціле покладання і здатність тривалого докладання зусилля. Тому що діти, вони не про цілі. І ціль освіти – це не завжди мається на увазі, що мають бути якісь вимірні показники, там оцінки чи щось таке. Ну, мають бути якісь орієнтири, по яких ми можемо визначати, ми туди рухаємось чи не туди. От мені, наприклад, дуже важливим показником є, коли дитина, діти, з якими ми маємо справу, вони трошечки щось дізнаються про себе і починають краще розуміти, що вони хочуть, куди рухатись. І от класно для себе приблизно розуміти, за якими ознаками це можна відстежувати. От, і, власне, критерії зрілості самої людини, ну, незалежно від того, вона займається з дітьми чи вона сама по собі. Я виписала те, що для мене є критеріями зрілості, дорослості. Це, власне, самоактуалізація, коли на різних етапах життя я можу приблизно собі відповісти, хто я, чого я хочу, куди я рухаюсь. Ці відповіді можуть змінюватись, але, ну, про це треба думати. Це ті питання, які собі треба час від часу задавати. Робота зі світоглядом – це те, що я вже написала, ну, те, що я вже казала, що бажано прагнути якогось такого цілісного світогляду, щоб
погляди були обґрунтованими, щоб не було дірок, коли отут я про це знаю, а про це знаю, а про це я навіть не уявляю, що це таке. От якесь таке відчуття дірок свого світогляду і постійне прагнення їх заповнювати, мені здається, це дуже важливо. Потім відкритість до нового – це завжди сумнів в тому, що ти вважаєш правильним. Тобто є якесь переконання, треба робити так. Але ти готовий засумніватися в цьому переконанні, і якщо приходять якісь нові факти, нові якісь відомості, ти готовий поставити свої переконання під сумнів. Мені теж це здається ознакою дорослості. Не боїшся знову сумніватися, да? Більш того, в цьому ж якраз і є Це сила, треба. що поки ти сумніваєшся, то ти можеш посумніватися і залишитись при своєму, але ти перевірив, ти не є фанатиком просто якоїсь ідеї. Потім доросла людина має певну внутрішню опору. Тобто це якась така своя стійкість, те, від чого ти не відмовляєшся, навіть якщо всі побігли в якомусь напрямку, ти знаєш, що це не моє, я туди не піду. Це якраз є наслідком от першого запитання про самоактуалізацію. Ну і відповідальність – це перше, що часто називають як зрілість. І я думала, що таке відповідальність для мене. І цей внутрішній локус контролю – це коли я не шукаю винних зовні, що от влада у нас не така, от у нас міністерство не таке, у нас то не таке. Ні, просто я шукаю в моєму житті, на що я реально можу вплинути і що я можу змінити. Це здатність ухвалювати певні рішення і мати справу з наслідками цих рішень. Рішення не завжди вдалі. Немає жодної дорослої людини, в якої не було таких рішень, про які вона би пошкодувала. Але здатність потім це виправляти і якось усувати – це якраз і є про дорослість. Потім для мене важливим моментом є творчість в широкому сенсі цього слова, це створення чогось, чого до тебе в світі не було. Будь-що, від борщу до альтернативної школи. І співчуття тільки в широкому сенсі, не тільки коли комусь погано, і ти його жалієш, співчуваєш, а й здатність прожити з кимось радість, захоплення, інтерес, тобто от здатність бути відкритим на почуття іншої людини. Оце для мене є такими важливими моментами, які я в своєму дорослому житті на них звертаю увагу, і вони для мене цінні. Такі класні І орієнтири. Ну, оця твої, фраза. дякую, да, класно. Оця фраза «перша дитина, перший справжній вчитель», і я розумію, що це повністю про мене, тому що задумуватись про ці всі речі і відкривати щось для себе я почала з появою дітей у мене. Тобто якось до цього у мене нагоди такої не було. А діти ставляться тебе в ситуацію неминучості цих питань. От. І мені здається, що багато людей з тих, хто робить школу для своїх дітей, вони попадають в цю ситуацію, де вони мають якось прокачувати якісь риси, яких вони від себе, може, навіть і не чекали. Ну, я думаю, що не тільки ті, хто створює школи, ті, хто навіть навчають своїх дітей усвідомлено, ну там або просто викладають, я про себе думаю, можу те ж саме сказати. Так, звичайно, це я просто, знаєш, бачачи, яка тут тусовочка збирається, на це роблю акцент, але звичайно, це в широкому сенсі, навіть безвідносно до дітей. О, а це цікава штука, тільки я зараз відкрию в іншій програмці, щоб показати. Оце власне історія. Це інша зовсім штука. Просто для мене це дуже багато чого пояснило. Є прикольна програмка Time Graphics, в якій можна будувати таймлайни. І ось я зробила збірочку по освіті. От дивіться, ось це пунктирчиком по краю, це показані А, наші часи. Валь, ти А, зараз продовжиш нам показувати презентацію, тобі да. треба згорнути те, що ти шариш, і відкрити те вікно, яке ти, А, і інші програми. щас. Так, видно? Зараз, да, видно. Да. Ось дивіться, оце час існування людства. Ось тут от справа пунктирчиком це наші часи. Ось ця лінія Новітня історія. Різдво Христове, тобто початок нашої ери. І, власне, все, що стосується освіти. Ось перша писемність з'явилася 3,5 тисячі років до нашої ери, тобто 5,5 тисяч років приблизно. І, власне, з писемності і починається така освіта, яка може бути передана не тільки усно від людини до людини, а коли вже є можливість і Знакове, самоосвіти, абстрактне. та, в тому числі. От. Потім там ми мало чого знаємо, що відбувалося. Ось знаємо там епос про Гільгамеша, ось починають з'являтися абетки.
От. Потім дивіться, ось приблизно 600 років до нашої ери – це перші філософи грецькі, античні, про яких до нас щось дійшло, ну, що ми про них щось знаємо. Все, що ми про них знаємо, що вони вчилися… Це минуло 2000 років, да? Так, так, 2000 років тому. Mm-hmm. Про них лишилися залишки, що вони навчалися в Єгипті. Тобто на той час центром освіти був Єгипет, але ми мало що про це знаємо. От. І потім потихеньку греки гарно повчились в Єгипті і починають відкривати свої школи. Ось час життя Сократа, ось Академія Платона. Академія Платона існувала 1000 років. Тобто можна собі уявити, скільки вони встигли продумати, якщо це була послідовна одна наукова школа, і вони продовжували працювати. Ось Лікей Арістотеля. Теж можна прикольно, звідки походять назви, да? Академія, ліцеї, оце все. А ось чекає, та епоха, яка єгипетська, вона ну просто невідома, да, дійсно. Про Єгипет невідомо. По-перше, іерогліфи розшифрували не так давно. Ну, тобто це якийсь Шамбальйон, тільки якесь 18 століття, і там більше знаходять релігійні тексти. Що вони там вивчали? Ну, ясно, що вони там вивчали щось астрономію, геометрію, тому що теорему Піфагора, Піфагор явно вивчив в Єгипті. Ну, тобто, ми не можемо про це зараз говорити. Далі починається історія Європи, пов'язана з християнством. Чому з християнством? Тому що дуже довгий час це була єдина книга, по якій люди могли вчитись читати і писати. І християнство дуже специфічним чином змінило історію Європи. Тому що коли цей Міланський едикт, це легалізація християнства, коли вони перестали бути таємною сектою, їх перестали гнати звідкись, через якийсь час вони заборонили всю філософію, закрили всі школи і залишилось тільки християнство. От, тут дуже цікаво, я ще шукала всякі паралелі ще десь. От, наприклад, в Індії в цей час вже відкрився перший університет. А от, наприклад, а хто там був? Хто їх створював? Теж чинці? Да, це був на основі буддизму. Ну, тобто, але там теж там вивчали астрономію, там вивчали математику. Наприклад, ті арабські числа, які ми знаємо, насправді вони не арабські, це літери санскриту, індійської абетки. Просто араби піддивились в Індії, а ми піддивились у арабів, тому вони прийшли до нас уже арабським. Потім тут є дуже цікавий момент. Я взагалі про цей таймлайн трошки розкажу. Я внизу таймлайну позначала все, що відбувалось в світі і Європі, а зверху це те, що відбувалось на наших землях. Тобто, от як бачите, поки там оця от грецька вся, грецькі всі пригоди, появи християнства, у нас тупо нічого не відбувається. У нас кочівники кочують. Тобто у нас відбуваються, але абсолютно не освітянські події. У нас відкочовують кочівники, захоплюють осідлі племена, стають самі осідлими. Тобто там... Терпіння. Поля ділять на три. Так. От. Дуже мене вразив один момент. Коли була золота доба ісламу, це був надзвичайний період. Ось в Багдаді був заснований будинок мудрості. Це теж як місцевий університет. І чим вони займалися? Перекладацький рух античних філософів на арабську. Вони шукали всі твори Арістотеля, цих всіх грецьких філософів, Платона, і перекладали на арабську, дописуючи свої коментарі до цього. І в цей же час, отут можна побачити, Ібн Сіна написав канон лікарської науки, спираючись там на Гіппократа і всіх попередніх. Тобто математика, алгебра з'являється. Все те, що ми вже потім вивчали, воно з'являється ось тут. Бачите, ще до хрещення Русі. Тобто, ну, у нас до хрещення Русі зовсім ми були мало цивілізовані, скажімо так. Що дало хрещення Русі? Хрещення Русі нам принесло віру, але ми не взяли мову. Тобто Русь, вона взяла грецьку віру, християнство, те, яке потім стало православ'ям, але ми не вчили грецьку мову. І це було і плюс, і мінус в цьому. Плюс був в тому, що всі говорили своєю мовою, і прості люди розуміли зміст релігії, тобто того, про що йшлося, тому що в Європі в цей час була латина, яку не розуміла більшість населення. От, в цьому був плюс, але був мінус в тому, що ми повністю відрізали себе від античної цивілізації, ми не могли читати Арістотеля, ми не могли читати книжки, які були до того, і фактично лишились в такій закапсульованому світі. Що відбувається далі? Цікавий момент. Бачите, 12 століття, в
цей час уже християнські середньовічні філософи починають брати арабські тексти і перекладати назад на латину. Тобто, і це фактично ці два шляхи, коли спочатку християнство чмурило античність, переклали на арабський, а потім, да, потім у арабів, бачите, у них теж почалося руйнування мусульманами Наланди, монгольська навала на Багдад, їх теж там нормально щемили, але після цього вдалося вберегти ці знання, набуті, знов перекласти на латину і відправити знову в Європу. Що відбувається у нас, от в момент, коли, наприклад, засновується Оксфордський університет, у нас ще навіть не написана повість временних літ. Тобто, от, ну, просто сув цей, щоб було зрозуміло, що ми насправді нікуди не від... Ну, ми не то, що щось втратили, ми просто дуже сильно зсунуті в часі, в цих подіях. От, наприклад, дуже показовий період в житті Київської Русі з 12 по 13 століття. За 100 років влада в Києві змінилась 47 разів. Що це означає? Це означає, що нічого стабільного і довгого не могло в цей час існувати. Там постійно хтось когось вирізав. Тобто, і потім закінчилась монгольська навала на Русь, взагалі все зарівняли, як могли. У Франції невдовзі, там, тут в Британії Кембридж, в Франції невдовзі по тому засновується Сорбона. В Китаї винаходять уже книгодрук на цей час. В Європі теж було не солодко, була чорна смерть, але чорна смерть, ну, чума пройшла, але вона вбивала людей, але не чіпала рукописи, тому якби у них все одно успадковувалась освіта. Перший університет в Східній Європі, ось в Польщі, заснували Ягіллонський, і почався книгодрук. Теж два прикольні моменти. Ось Гутенберг винаходить книгодрук в Західній Європі. Ось в Польщі Фійоль винаходить книгодрук, ось тут Федоров винаходить книгодрук. І ось за період до кінця 16 століття в Західній Європі надруковано 200 мільйонів книг, а в Східній Європі тільки 50 тисяч. Тобто от просто масштаб змінюється. І ось на наших землях полемічна література – це перше, що можна назвати науково-філософськими трактатами. Тобто до цього у нас взагалі ніяких письмових робіт про осмислення себе, світу, релігії не відбувалося. От полемічна література – це перші спроби якось почати дискутувати, тому що, ну, тут якраз засновувалася унійна церква, от Берестейська унія, їм треба було подискутувати то православ'я чи католіцизм, що ми хочемо. Ось, в Україні з'являються єзуїтські школи, які намагаються тут залишити католицизм. У відповідь їм з'являються братські школи, які намагаються лишити православ'я. От. В США в цей час засновується Гарвард. Да, засновується Могилянка. Бачите, Могилянка з Гарвардом приблизно однаково. Чим цінна Могилянка? Це була перше знайомство на наших землях з Аристотелем і оцією класичною наукою. Тобто до Могилянки ми були відірвані від цивілізації тої античної. От. Ну, потім у нас почались неприємності. Ось Переяславська рада, ну, Хмельниччина, Переяславська рада. Хмельниччину в Україні вирізали 80% населення, тобто навіть того, що було там. Потім Переяславська рада, потім ліквідація Січі. Чим була цінна ця козацька доба? Тому що козацька старшина була освіченою. І все-таки вони вчилися багато в Європі, якби, і після ліквідації Січі їх почали переманювати ось шляхту у дворянство, туди в Петербург забирати побільше. От. І на українських землях лишалося все менше людей, з якими можна було мати справу. Але тим не менше, на цій хвилі у нас так теж почали засновуватись університети. Ось Харківський університет, Кременецький ліцей, який потім перевезуть, і він стане Київським університетом. У нас досі тривають гімназії. От. І тут дуже цікавий момент. Я зараз зацікавилася цим проєктом народних шкіл. Це явище, яке існує в Європі давно. Ось воно називається Bildung. Це в Данії, в Німеччині дуже поширений. Це освіта дорослих. Тобто це коли дорослі люди можуть отримати нову професію або просто отримати освіту, якої вони не могли отримати в дитинстві. Ось вона починається приблизно в 18 столітті. І цікаво, що цей Гумбольдт, який заснував університет в Німеччині, це людина, яка просувала ідею цієї народної освіти, і він був хоумскулером, він ніколи не вчився в університетах ніде, і потім заснував свій університет. Це йому належить концепція цієї liberal arts, ну, таких дуже цікавих
цікавого погляду нового на освіту. І от дивіться, наскільки насправді у нас була нагода теж піти цим шляхом. Тому що ось з'явились громади, це перше об'єднання таких гуманітаріїв і літераторів, і істориків, які почали досліджувати етнографію, почали цікавитись історією. Ось в Одеському регіоні Пірогов відкриває недільні школи теж для дорослих, які хотіли отримати освіту. Але приходить Валуєвський циркуляр, це припиняється. Ось тут приходить Ямський указ, все припиняється. На Західній Україні ще якийсь час діють просвіта і так звана рідна школа, це освіта для вчителів. Вони теж всі існують чітко до приєднання Західної України до Радянського Союзу. І просто все закінчується. От. Що ми маємо з освіти під час Радянського Союзу, тобто що вони зробили позитивного, це був лікнеп, лікбез російською, ліквідація неписемності. І тих людей, які встигли забути, що це таке, навчили писати і читати. Але, власне, потім з освітою було не дуже все яскраво, тому що індустріалізація, потреба в технічних працівниках, освіта була переважно технічна, гуманітарної не було, і така трошки однобокість під час всього Радянського Союзу зберігалась. І ось уже я пишу наші часи, щоб можна було зрозуміти, де ми. Ось відновлення Києво-Могилянської академії, там вже Острозької академії. Ну, коротше, це вже наші часи, книжковий арсенал, і ось поява альтернативної освіти. Юху, ми нарешті почали наздоганяти цей процес. Ну, просто подивіться, який шлях насправді нам ще попереду нас чекає, що нам ще доведеться пройти. Yeah. От. Це такий момент про історію. От. І, красива така графічне зображення. Думаю, що, можливо, хтось навіть захоче в тебе попросити його. Так, я можу потім поділитись. Угу. Переходимо до наступної історії, що ж робити далі. От, видно зараз те, що я показую картинки? Так, да. Книгочитання. Це мене оцей момент про те, що коли в Європі було 200 мільйонів книг, у нас було всього 50 тисяч, тобто всі книги Русі до певного періоду це була бібліотека одного монастиря. От. І щось мені здається, що в книгах є великий сенс в тому, щоб їх читати. Є дуже прекрасне дослідження. Зовсім нещодавно вийшло Український інститут книги, зробив дослідження читання в контексті медіаспоживання і життєконструювання. Сама назва дуже поетична. Це оцім баркодиком можна перейти і подивитися, що ж воно там таке. Там 70 сторінок чи скільки, багато досліджень. І це не просто прочитання, друзі, це реально про наше суспільство. Там такий зріз соціуму, просто неймовірно цікаво читати. От, зокрема, наприклад, задоволеність життям оцінювали. І от серед це звідти, так, да? Це з того звіту цікаво. З людей, які читають щодня, більше третини задоволені своїм життям чомусь. Так от склалося. І от стільки там, менше чверті незадоволені. А серед тих, хто взагалі не читають, то от, ну, може, десь шоста частина задоволених і майже половина незадоволених. На що це впливає читання, яким чином? Тобто безпосередньо відстежити не можна, але є така статистика. Опитано було більше 400 людей по всій Україні в різних вікових категоріях. Ой, майже 4 тисячі людей було опитано. От. Ну, так само, як серед тих, хто читає, вдвічі менше безробітних, ніж серед тих, хто не читає. Тобто такі цікаві кореляції. І от в контексті дітей мені дуже сподобалася ще така залежність, що діти 6-9 років, половина з них є постійними читачами, вони читають книжок. Постійно. Так, книжок. Саме книжок. Ну, тут важливо зауважити, тому що читання – це ж не тільки про… Книжок. Ну, тут мається на увазі книжки, аудіокнижки, електронні книжки, ну, книжки. І що відбувається потім з підлітками? Дивіться, ось 14-17 років вже читає тільки п'ята частина, а всі інші отут стають нерегулярними читачами чи взагалі перестають читати. Тобто виходить, що ми якось ще прищеплювати читання дітям нам це вдається, але з підлітками ми щось втрачаємо. Мене дуже зацікавив цей момент, тому що мої учні якраз вони такі, вони всі в районі 6-9 років читали і зараз читають мало. І я їм запропонувала подумати на цю тему, і ми з ними склали таку карту. Можливо, хтось бачив в Фейсбуці у мене, я теж можу цим поділитись, воно тут дрібне вийшло, тому я можу кому цікаво скинути картинку. Я спочатку виписала, що мені дає читання в житті.
Потім попросила в Фейсбуці, мені народ накидав свої версії. Потім я опитала ще купу людей. Словом, я зібрала, що дає читання. Розвиває уяву, дає знання, концентрацію уваги, допомагає в спілкуванні. Це форма відпочинку, дає самопізнання, насолоду, яку може дати читання, яку це дає причетність до культури, як розвиває мислення, емпатію, яку самоорганізацію дає, як збагачує життєвий досвід. І там багато різних нюансів. І що ми зробили потім? Ми з моїми підлітками старшими, якраз їм зараз 15-16 років, почали до кожного з цих пунктів вибирати, чим вони це замінюють. От якщо вони перестали читати, то чим вони це замінюють? І от у мене вийшло 5 лідерів-замінників, живе спілкування, тобто от всі ці життєві ситуації, які вони проживають, це життєвий досвід, який вони дають, там спілкування, відпочинок, от воно їм дає. Комп'ютерні ігри дуже сильно заміняють багато всього. Прослуховування подкастів. От у них джерело знань, для них в першу чергу це аудіо або відеоформат. Фільми і серіали. І розвиток уяви – це ДНД. Ну, не знаю, може, хто не знає, що таке ДНД. Це така словесна гра, де треба кидати кубики. Dragons and Drawers. Дракони і підземелля і дракони. Так. От. І з одного боку ми це все коли писали, але виявилося так, що книжка все одно є універсальним. Тобто вони по ходу, поки ми опрацьовували цей весь масив, вони кажуть, ні, ну я розумію, звісно. Тобто, по-перше, книжок уже є дуже багато на різні теми, і не факт, що їх всі екранізують, точніше, точно не екранізують. По-друге, екранізують те, що буде популярно у великого кола людей, тому що це дороге задоволення створити фільм, а почитати книжку ти можеш на вузьку тему, яка цікавить там 100 людей в світі всього. От. І я намагаюся їх приколювати через те, що люди, які читають книжки, оця нещасна там п'ята частина суспільства, вони будуть керувати тими, хто не читає книжок. От. Ну, мені здається, що ідею, що книжка – це важливо, мені вдалося їм донести, але поки що не скажу, що вони почнуть читати, ну подивимось. От. Ну, я просто про те, що треба не припиняти оцих зусиль, коли ми приколюємо дітей читати в дитинстві, і ось вони вже почали, то от треба не розслабитися на межі 14-17 років, бо відсихає цей скіл. Ну, так, да, тут насправді ж як перехід між жанровістю, да, тобто ти нібито знайшов там свою книжку дитячу, а потім ти ж, ну, це дійсно підлітковий період, це період зміни. І ти нібито себе заново знаходиш, і відповідно книжку свою іншу треба знову знайти. Так, і чесно кажучи, з діалогів з підлітками їм не дуже подобається підліткова література. Тобто таке відчуття, що письменники все-таки ще не дуже добре відчувають ну, підліткову, а можливо їм взагалі не цей формат підходить. Ну, суть в тому, що головне, щоб потім було повернення до читання після цієї всієї гормональної перебудови. Ось. Що мені ще хотілося донести, це про гуманітаріїв і технарів. Ну, мій досвід, він такий перехідний вийшов, тому що освіта в мене технічна, і все життя я думала, що я буду займатися чимось таким точно технічним. Але коли мене занесло в гуманітарну сферу, я зрозуміла, що це зовсім інші переживання. Це просто настільки по-іншому, що не можна сказати, що потрібно щось одне, треба йти інше. І мені зараз здається, що прикольно, коли людина встигає побувати в обох сферах в своєму житті, тому що це інший спосіб мислення. І я собі його сформулювала так, що коли це йдеться про технічну освіту або ну, точні науки, навіть природничі вони сюди попадають, вони переважно шукають відповіді на питання «як?». Як щось влаштовано, як працює гравітація, як утворились чорні діри, там, ну, на питання як знайти площу круга, ну, повністю є це запитання як, і воно змушує задумуватись в суть явищ, вгрузати, що ж там відбулося, як це відбувається, чому. От. Але природничі науки і технічні не дають відповідь на питання навіщо. А навіщо це гуманітарні науки? Вони дозволяють зрозуміти етичну сторону питання. Ось, наприклад, зараз сучасні біологічні дослідження, там, в 2020 році Нобелівську премію, здається, з хімії, Наталі, пам'ятаєш, отримали за виправлення геному людини. Ну, не тільки людини. Тобто, можливість втрутитись в геном, підправити, щоб не було там раку, наприклад, вродженого.
І виходить, що з точки зору біології люди просто задумались, як це зробити, як цей геном підправити, як це зробити. Але питання, чи етично це, а як це може бути використано в поганих цілях? Тобто, чи окей це взагалі відбраковувати людей, в яких щось не так з геномом? Тобто, це питання зовсім уже не біологічні, і на них дають питання, на них починають міркувати тільки гуманітарні науки. Тому виходить, що не можна відкинути якусь сферу, сказати, а я буду технарем, я буду гуманітарієм, і все, і відрізати. Тому що якщо ти не розумієш, як і навіщо, то ти насправді не бачиш цілісності, і потрібно якимось чином це поєднувати. Та. От. І зараз я ще останненький слайдик покажу, і вже потім вимкну, і ми будемо далі просто це обговорювати. Власне, вже про освіту я тепер в контексті цього всього, що я встигла начитатися і надуматися, я починаю думати про зміст освіти, як взагалі про нього почати думати. Тут навіть ще не про готові відповіді. От. Ну, з очевидністю, це вже всі кажуть, що досить передавати інформацію дітям, треба вчити їх працювати з нею. Тобто інформації стільки, що немає сенсу запам'ятовувати навіть табличку множення, вже не кажучи про там 400 дат на ЗНО з історії. От. Треба навчитися відсіювати, відстежувати фейки, перевіряти на достовірність, ну, тобто працювати з інформацією, а не нагрібати її собі в голову побільше. І, мабуть, всі, хто намагалися подивитися на навчальну програму, ну, ту, яку пропонує державна школа, чи ту, яку в багатьох альтернативних школах хтось пробує якимось чином наповнити цей зміст освіти, то стає помітно, що його якось надзабагато. От не встигається прочитати стільки творів, не встигається пройти стільки тем, скільки вже є напрацьовано людством. І виходить, що ми... Да? Як фастфуд такий, насправді. Да, виходить, що ми... Є така аналогія, що ти просто запихаєшся, не встигнув перекуснути. У нас не вистачає якоїсь сміливості відмовитись, або обґрунтування, від чого відмовитись, поки що принаймні. І ми хапаємо дуже багато, намагаємось впхнути це в дітей. Чесно кажучи, я, ну, спостерігаючи просто за навчанням своїх дітей, мені їх шкода, тому що при тому, що ми дуже намагаємося не покрити все, але все одно, я розумію, що це все одно забагато. Тому оця потреба відмовитись від надміру, вона є дуже важливою. Я поки що бачу шлях пошуку вузлових тем. От я почала думати про ті предмети, які мені довелось викладати, там фізику, математику, трошечки філософію, трошечки ці мої міфології всі. І в кожному курсі є якісь теми, от вони вузлові, на них зав'язано дуже багато всього іншого, і інші предмети також. Ну, наприклад, там задачі про рух, про швидкість, вони є дуже потрібними, бо вони дуже багато де зустрічаються, і в житті також. В математиці там пропорція – це дуже поширена, важлива тема. Вона так само перегукується з купою інших предметів. А, наприклад, в літературі цілком досить взяти на рік 3 твори, ну, 4, і пройти їх глибоко, з розумінням, з опрацюванням, але не потрібно хапати все. І мені паралельно навчитись аналізувати текст і працювати з ним, да. Тому що це ж насправді невід'ємна частина. От мені здається, що нам треба якось налаштувати оцю рефлексію освіти. Насправді всі, хто цікавиться альтернативною освітою, державна освіта, вона не може, вона дуже інерційна і вона дуже потребує схвалення, вона не встигне це зробити. Ми можемо спробувати порефлексувати, що реально потрібно, що дійсно необхідно залишити, а від чого варто відмовитися, і спробувати хоча б для себе сформулювати цей момент. Тому що чим далі, тим гірше. Ну, в плані кількості інформації і нездатності її опанувати. Потім, мені здається, дуже важливою є створення обставин для самоактуалізації дітей. От саме те, щоб вони трошечки більше починали себе розуміти. Що я хочу, який я, до чого в мене є прагнення. Точки опори. Да, шукати свої точки. От, да, це те, що буде зародками. От я ж не дарма, ти правильно підмітила, я не дарма. Це зародки майбутньої дорослості. Вони мають бути закладені десь в дитинстві. І що мені дуже подобається, демонстрація для наслідування. Оцей прекрасний механізм дзеркальних нейронів, який є людині, це ж, у людини це просто подарунок. Ви помічали, що якщо дивитись довго, як хтось щось робить в Ютубі, ви починаєте це вміти робити.
просто від того, що ви дивитесь. Я це помітила спочатку не з Ютубом, а з тим, що я в дитинстві, наприклад, дивилась, як моя мама шиє. Сама не шила тоді, але коли мені довелося шити, я змогла, бо я пам'ятала, як мама це робила. І другий раз я це побачила, коли у мене чоловік захоплювався переглядами відео роботи з деревом, тобто йому понадобилось. І потім, коли він почав майструвати, я була в шоці, тому що у нього офігенно почало виходити. Він просто дивився. Тому мені здається, якщо створити дітям простір, де вони можуть надивитися на купу різної роботи, там дизайну, якихось там творчих штук, вони просто дуже багато чого зможуть смоктати, навіть не пробуючи це, не напрацьовуючи цей навичок. Тому мені здається, це частково можна використовувати. Ну і три підходи, які я для себе сформулювала, з якими я хочу спробувати подумати про зміст освіти, це в кожному предметі, в кожній темі ставити собі оці три питання. Перше – це навіщо цей предмет, навіщо ця тема, навіщо це взагалі потрібно? Тобто і шукати цю відповідь. От якщо я хочу дитину навчити дробам, я маю чітко для себе зрозуміти, нафіга. От. І якщо я для себе цю відповідь знайду, навіщо це потрібно, тоді можна спробувати це передати дитині. Потім дизайн цієї теми, тобто в якому втіленні вона існує в світі і яке втілення підійде мені чи цим дітям, чи ну, яке я хочу, яке мені здається естетичним. І історичний... Ти маєш на увазі контекст, чи ти маєш на увазі зовнішню складову? Я думаю, це про втілення. От ті ж умовно дроби можна показувати на лего-кубиках, на музиці, можна поєднувати це все, на піці. Тобто способи втілення. І історія – це як це явище з'явилося. Ну, я частково це роблю в тих предметах, де я викладаю. Наприклад, якщо ми починаємо вивчати рівняння умовно, я дітям розказую історію про те, як з'явився X у того ж Аль-Джабраї в часи золотої доби ісламу. Тобто, бо це просто цікаво, це пояснює, як людство до цього прийшло. Тобто воно не падає тоді зі стелі. І от мені здається, якщо з цих трьох моментів дивитися на будь-яку тему, то тоді можна додуматись до чогось вартісного. От. Така от у мене думка. Валя, слухай, ну я от представила тебе як основного генератора сенсів воркшколи, ну чим здається, що ти зараз генеруєш сенси взагалі для більше, ніж для ну, не здається, так і є, для більше, ніж для воркшколи. І я, напевно, все ж таки скажу, що я чула від тебе думку про те, що взагалі варто це, починати, да, об'єднувати в якусь, ну не те, щоб систему, а об'єднувати, да, і працювати над цим вже спільно. Да, ну, да, це дуже потрібно починати робити. У мене взагалі дуже сильна потреба в цьому зараз є. Я думаю, всі мої оці спроби семінарів чи якогось описування цього досвіду, вони виростають з цієї потреби, тому що, ну дивіться, з державною освітою зараз не дуже. Ще коли з'явилась НУШ, з'явилась якась можливість, що щось з'явиться, але от дивіться, зараз ці діти, які пройшли НУШ в молодшій школі, вони в цьому році мають піти в 5 клас, і це має бути ця нова школа. Але немає досі нормально затвердженого стандарту розробленого. Тобто, дуже велика ймовірність, що ця реформа не буде реалізована в повній мірі. І тут знову проблема дорослих. Хто це все буде вчити? Це проблема. Я розумію, що якщо люди вже прийняли рішення вийти з державної цієї освіти і зайнятися своїми експериментами, анскулінгом і ще чимось абсолютно радикальним, це для них є рішенням. Але це ніяк не змінює той простір, в якому ми живемо. Ми все одно будемо жити в великому суспільстві. Ми не зможемо відокремитись, це хіба на якомусь там хуторі займатися повним дауншифтингом. Але ми залежимо від рішень широкого кола людей. Ми маємо виховувати це широке коло людей своїм прикладом, якимись способами озвучити це. Ну, мені насправді... Я просто хотіла сказати, що насправді займатися освітою навіть своїх дітей – це дуже ресурсна справа. Це реально забирає дуже багато часу, сили. Не у всіх є ці 10 років життя, коли ти можеш цим зайнятися. І є дуже багато сімей, які є заручниками цієї ситуації. Вони віддають дітей в загальну освіту і нічого не можуть з цим зробити. Тобто, і
якщо ми вже бачимо хоча б слабкі місця цієї системи, то треба пробувати шукати ці альтернативи. Не факт, що воно спрацює швидко, але ну, це необхідно про це думати. Ну, типу, я це насправді як така супервізія, як планування, да? Тобто задумуватися про майбутнє, ані щоб хтось задумався, ну, задумається про замість тебе, да? І це теж, ну, навіть я про себе теж думаю іноді, там, Лада моя час від часу дивується якимось реакціям, що як цього можна не розуміти, або як це можуть люди не бачити. І я навіть так трошки побоюсь, що ну, вона зараз живе в такому оточенні, якому це очевидно, ну, і для неї вже ці там зв'язки якісь надбудовані, а більшість людей, з якими вона буде потім співпрацювати, ну, будуть її розчаровувати, і це прикро. Навіть не тільки в розчаруванні, давайте подумаємо, ну, просто це люди, які мають право голосу, вони вибирають те, в яких умовах ми будемо жити. Ну, ми всі вибираємо, але ну, наскільки це реально можна назвати вибором? І оця ідея народних шкіл, вона чим приваблива? Те, що люди почали якраз думати з цього кінця, що будь-яка демократія, вона можлива тільки в освіченому суспільстві. Ну, мені відверто стрьомно читати деякі коментарі в Фейсбуці ну, про локдауни, про ситуацію на Сході, про це все. Блін, ці люди будуть приймати рішення. І мені би дуже не хотілося кидати те, що я люблю робити, і займатися зовсім іншими речами, якимось виживанням, якимось рятуванням всіх своїх через те, що не були зроблені правильні вчинки. Ну і знову ж таки, кризу непрофесіоналізму ми теж бачимо дуже помітно зараз, коли ну, люди приходять до управління якимись великими складними системами, не маючи підготовки. Тобто і система освіти наша, яка є, вона абсолютно не дає надії на те, що там люди через 30 років будуть мати ці навички. Тобто ми, якщо не почнемо змінювати ситуацію зараз, то через там 50 років, коли у нас уже сил не залишиться щось міняти, ми будемо заручниками цієї ситуації, а дуже не хочеться. І тому я дуже вірю в освіту дорослих. Я хочу, щоб... Я розумію, наскільки мене прокачала виркошкола. Тобто, маючи цю потребу викладати своїм дітям, я дуже багато чого вивчила сама. І я дуже сподіваюся, що всі, хто взагалі починають задумуватись про освіту, вони починають думати і про свою освіту також. І я дуже сподіваюся, що в нас з'являться ці народні школи. Я тому дуже підтримую цю ідею, стежу за проєктом Сергія Чумаченка, який зараз просуває цю ідею в Україні. Дуже хочеться якось підняти загальний рівень по палаті. Не тільки для своїх дітей зробити цю маленьку нішечку, де їм буде хорошо. По-перше, їм там не буде хорошо, тому що людям хочеться відкритого простору, вільного спілкування. І хочеться якось, щоб і естетично було навколо, щоб не було так, як хтось... Я не пам'ятаю, де це було. Здається, колись я була в майбутнє, і там... Була мова про те, що хочеться, щоб в містах не було оцих от балконів, оббитих вагонкою, і тарілок, і реклами, і щоб можна було насолодитись красою свого міста. От, блін, я не можу насолодитись красою свого міста, бо його спотворили мешканці цих будинків. Да, тобто, з одного боку, вони якісь абсолютно чужі, сторонні мені люди, я не можу їм вказувати, як їм жити, але я можу спробувати підсвітити, як може бути по-іншому. Можливо, вони... хочуть. А мені зараз згадалося, знаєш, ну от в школі моїх дівчат в Борисфені там часто, коли там дні відкритих дверей, і батьки ну там слухають лекції, ну розповідають, да, їм яким чином проводяться уроки, і вони кажуть, ми теж хочемо в таку школу. І їм завжди відповідають, найкращий спосіб отримати таку школу — прийти сюди викладачем. І в цьому насправді стільки є ну, сенсу, тому що ну, тому що те, з чого ти починала, да, що нібито коли ти починаєш свідомо ставитись до навчання своїх дітей, ну і вкладаєшся в це якось ну, душею, да, то ти цю школу отримуєш фактично. Я коли власне доготувалася до твого до зустрічі з тобою, ну я була впевнена, що ми будемо більше з тобою говорити ще й про те, яким чином прокачуєшся в самому середовищі, як середовищі дитячому, там, да, коли працюєш з ними, то власне от, приходиш до цієї зрілості і багато чого відкривається. І,
Ну так. Я насправді страшенно вдячна долі і тим обставинам, які мене завели в беркошколу, і Міше, який, ну, Міше Хіміч, який мене вмовив на цей весь проєкт. У мене ж спочатку був сильний спротив. Я розумію, що це реально був подарунок, тому що прокачується неймовірна кількість речей, починаючи від якихось базових організаційних здібностей до контролю емоцій, до якихось оце помічання неконструктивних ситуацій, які відбуваються між дітьми, а ти бачиш, які вони неконструктивні, і потім ти в своєму житті бачиш такі самі, тільки на іншому рівні. Оце, звичайно, дуже цінно, тому що ти можеш їх вирішити в дитячому середовищі, а потім вирішити в дорослому, і це класно. Mm-hmm. І от просто, якщо ми вчимо дітей відповідальності, там, щоб вони там не... Ну, от це теж про внутрішній локус. Внутрішній локус контролю. Блін, якщо тебе щось не влаштовує у світі, ти маєш щось зробити, щоб це поміняти. Якщо мене, блін, щось не влаштовує в цьому світі, я маю принаймні спробувати. Я на це літо собі планую таку довгу медитацію, я хочу спробувати описати оці всі думки, які в мене є навколо освіти, які виникли за цей час. Ну і таким чином розпочати цей діалог, щоб ми, ну, поодинці це неможливо. Немає такої одної геніальної людини, яка може, на неї прийшло осяяння, і вона придумала геніальну систему освіти, яка підійде для України. Я міркувала про цього Штайнера, який придумав вальдорфську систему, але, по-перше, ми теж говорили, що у нього була ця антропософська тусовочка, він явно не був один. Не рік, да. Да, да. І потім тут ще був такий момент, що, ну, мені здається, у нас в українців є така особливість, ну, принаймні, те, що я зустрічала, є дуже сильний спротив від зовнішнього привнесеного. Тобто, якщо хтось приходить і приносить вже готове, ми кажемо, ні, нам цього не надо. І єдиний варіант – це коли всі долучаться і самі зроблять, ну, самі якось це створять, тоді це буде органічно і буде прийняття. От, тому, якби мені ніякою мірою не хочеться, навіть якби мені дали такий дар, що о, ти вмикаєш антенку, тобі приходить повідомлення. І ти записуєш геніальну систему освіти, яка вирішить всі питання, я думаю, що воно не спрацює, люди просто не будуть готові це прийняти. Ми маємо народити це, виносити як дитину. Тобто ми маємо прожити це повністю. І насправді мені здається, що динаміка позитивна, ми в правильному напрямку рухаємося, ми все робимо правильно, нам просто треба продовжити і дійсно навчитись цей свій досвід, який ми здобуваємо, осмислювати, передавати його. Тобто... Рефлексувати. І якимось, да, якимось чином його, ну, перетворювати, ну, передавати, да? Ну, тобто, але знову ж таки передавати не як насадження, да? А як, ну, як спосіб це прожити комусь іншому. Да? Мені дуже подобається, коли це варіант, ти просто скажеш, у мене вийшло так, і якщо вам відгукується, ви це берете, якщо ні, ви не берете. Тобто це дуже, дуже нормально. От, щось у мене... Якась думка проскочила. А я хотіла, ну, запитати про більш конкретніше. От як ти бачиш, наприклад, тобто я мені здається, що я тебе розумію, про що ти говориш, про те, що це не про те, щоб сісти написати програму, а це про те, щоб почати разом міркувати і, ну, якби народжувати натхнення і ідеї, да, від. Ну, візії такі, да, бачення, знаєш, промінчики такі, да, і якось їх теж описувати починати, да? Так? Ти правильно тебе розумієш? Да. Ну, мені здається, що ми поступово мають з'явитися якісь загальні принципи. Ну, тобто, оскільки люди, вони універсальні, тобто певні закономірності розвитку, вони, ну, близькі у всіх. Якщо навіть в філософіях зустрічаються на різних континентах подібні концепції, то, скоріш за все, у людей є певні принципи розвитку, і ми можемо їх поступово для себе сформулювати. Ну, більш того, багато вже сформульовані, просто треба вибрати ті, які для нас є актуальними. От. І потім, я навіть думаю, якби просто зібрати той досвід, який був реально вдалим, от у всіх же був різний досвід викладання різних предметів, різних проєктів, різного, от те, що реально виходило, було вчасним. І це було помітно, що це дітям відгукується. Я навіть впевнена, що це будуть схожі моменти. От я зараз спостерігаю за нашим 5-м класом, з яким задоволенням вони майструють руками. І це повторюється. От наш перший набір,
дітей теж в районі оцих 10 років, вони з великим задоволенням майструють руками. Можливо, у когось ще співпаде, і 10 років – це хороший час, щоб вчитись майструвати щось руками. Так само, як в 10 класі, у нас зараз всіх тягне на філософські роздуми про четвертий вимір, про передреченість людської долі чи ще якусь штуку. Боже, вони такі прекрасні. Але ти бачиш, в 9 класі близько такого не було. Тобто це вмикається в якомусь віці. От я себе згадую, в 10 класі у мене теж було бажання якихось глобальних таких штук. Можливо, це є специфікою, можна підібрати заняття, які будуть сприяти цьому розвитку саме в цьому віці. Тобто мені хочеться, щоб ми спочатку підсумували вдалий досвід. Ну, я, чесно кажучи, я розумію, наскільки це непросто. Тобто у людей, які вкладаються в підготовку до занять, в заняття з дітьми, ще й зібрати ресурс на те, щоб це описувати, підсумовувати, я розумію, що це дуже непросто. Тобто мені оці всі мої задачники, які я намагалась після викладання робити, вони дались дорогою ціною. Тобто... Окей, Валь, ну, знаєш, мені здається, що насправді, дивись, для того, щоб, ну, щоб це ставалось, да, потрібна якась, ну, не те, щоб мета, ну, принаймні, навіщо ти це робиш, да? Тобто, і що мені зараз бачиться, як варіант, це, ну, наприклад, робити це заради того, щоб, ну, те, що, наприклад, робить Беркушкова, да, вона розповсюджує свій досвід. І, власне, він може бути якийсь інтегральний, не тільки беркушкільний, а якийсь, наприклад, ну, там, спільний досвід проживання там ось такого предмету або там такого періоду вікового. І давати теж якісь, ну, семінари, да? Ну, тобто, скажімо так, готуватись для того, щоб ділитись і таким чином, ну, структурно, да, продумувати інформацію для того, щоб далі передати. Так, у нас вже був оцей досвід, коли наші беркошкольні семінари, спочатку була хвиля семінарів, коли ми просто казали, а, народ, це можливо, робіть, це прикольно. Потім була хвиля, коли ми збирали з різних альтернативних проєктів вчителів різних предметів, і вони якимось чином підсумовували цей свій досвід. Мені здається, це було дуже конструктивно і правильно, просто це треба якось, ну, продовжити. Ну, все одно треба придумати якусь систему, яка буде комфортною, яка не буде напряжною, тому що, ну, ти ж знаєш, у нас в школі ми намагалися збирати описи занять вчителі, щоб писали, ну, ідея ж була насправді ця, зберегти цей досвід, щоб ним можна було скористатись. Але воно місцями обтяжливо. Ну, от наскільки ти це відчуваєш, як вчитель перкошколи? Це напряжно писати кожен, тим більше кожен тиждень. Там, ну, тобто, от треба придумати ненапряжну систему. Мені взагалі здається, що все, що з освітою пов'язане з напрягом, це неправильно. Має бути прикольно, весело, приємно. Да, це може бути непросто, це можуть бути виклики, це можуть бути складні завдання, але вони мають бути прикольними. Тобто, от, якщо у когось з'явиться ідея, як налаштувати позитивне і конструктивне збирання хорошого освітнього досвіду для цього нового покоління, пишіть, будемо щось придумувати. Мені це страшенно дуже цікаво. Я розумію, що навіть якщо коли це закінчиться і мої діти закінчать школу, я, скоріш за все, продовжу цим займатися, тому що, ну, страшенно захопливе заняття. Років за 30, я думаю, що ми щось зрушимо. Це, ну, головне не чекати швидких результатів. От. І це теж один із висновків, мені здається, цього року і взагалі, ну, як підсумок багатьох років проживання і цього року, да, не поспішати і не чекати швидких результатів, і кайфувати. А для цього треба вмоститися в кожному моменті свого життя, щоб кожен момент був зручний і приємний, тобто, щоб не доводилось перетерпіти. От якщо цей локдаун намагатись перетерпіти, ну, його важко буде пережити. А якщо ти сприймаєш це як, о, чергова нагода посидіти вдома, зробити там якусь те, що давно відкладав. Клас. Так, треба записати в цитати до освіти цього року. Ну, да. Так, а ну давай, я насправді гляну, я не слідкувала, чи є... Рівна година. Вже, да, вже рівна година. І ой, щось я... багато коментарів я бачу. Що всі, да, що Катя пише, що прекрасне дежавю, говорить, все, що здувається. Хтось написав, що син поруч сидить і вже зацікавився кодом, вже відкривається, напевно, з приводу звіту, да, який ти показувала. Так, мабуть, QR-код.
Кому Да. цікаво подивитись цей таймлайн чи цю схемку, що я кидала, я можу потім кинути просто посилання Каті, і вона десь може опублікувати. Да, може будемо, у нас буде як summary ефіру, да, з посиланням в Ютубі, і там можна просто буде причепити матеріали твої, якими ти поділишся там, для того, щоб це було доступно для всіх. Ну, поки що, да, от не бачу конкретних запитань, просто от відгуки про те, що цікаво, про те, що дійсно важко все робити осмислено і вчасно. Коротше, тут, ну так, да, всі кивають. Цікавий таймлайн. Ну, друзі, да, я думаю, що це дійсно не питання однієї години. Хтось каже, говорите, що? Я так розумію, просто да, що от... все... Що? Якраз, ну, якраз про те, що треба говорити ще, і точно не в рамках однієї години онлайн, і ми з тобою вдвох. Ну, сприймемо цей ефір як постановку запитання, а все одно тут рішення ще треба шукати. Ну, давайте щось робити, щоб світ, в якому ми живемо, розвивався і ставав кращим. Так. 100%, Валюша, дякую величезно за твою таку мудру, як там, wisdom mindset, да, про такий, ну, широкий погляд і спокійний, мудрий, який дуже налаштовує, надихає, і я думаю, що насправді він дуже розчинний. Величезно тобі дякую. Дякую за запрошення ще раз, було дуже приємно. Так. Друзі, тобі да, тут пишуть повідомлення, Наталі. Так, да, пишуть, що вже варто поговорити про анонс на наступний раз. Зустрічаємось в середу, 7 квітня, так само о 6 годині, і в нас в ефірі буде Дері Ханномом. Зараз скажу детальніше про Дері. Так, десь я вже загубила інформацію про нього. Ну, він, наскільки я пам'ятаю, розмова буде точитися довкола того, яким чином можна лишатися, або чи можна взагалі бути демократичним вчителем в державних школах. Ось так. Де, наскільки я пам'ятаю, Дері, він такий спеціаліст з саме співпраці з державними школами. Так, тому, щось писали, що він інспектором був. Да. Тому я думаю, це така буде непризначна розмова. Варто прислухатись, там бачити так, як закордонний досвід. І в п'ятницю, так само о 6 годині, у нас на зв'язку буде людина з МОН. Сьогодні писала ім'я і вже забула. Ну, так чи інакше, да, будуть коментарі з приводу ось сімейної форми освіти безпосередньо від МОНу. Приходьте, підключайтесь, дивіться нас в Ніна Сторчалось. Я Сторчак. Ніна Сторчак, пробачте, будь ласка. Дивіться нас, також можна приглядати на YouTube каналі запис наших ефірів. І кайфуйте. Кайфуйте від локдауну, від вільного життя. Так, Валя? Так, від усього кайфуйте. Дякую всім. До побачення. На все добре. На все добре.